Зоряна Лещишин розповідає про символ акції «Чорну ялинку». Ялинка символізує на чорному кольорі, тому що Новий рік люди, які приймають терапію, можуть залишитися без ліків. І на ялинці пусті баночки від ліків, які символізують, що людина буде не приймати АРТ після Нового року. Співорганізаторка акції Мар'яна Рачук каже. МОЗ завалив закупівлю ліків, препаратів антиретровірусної терапії для людей, які живуть з ВІЛ. Тобто дане питання не було розглянуто ще з травня місяця, всі документи були подані, не було сформовано ні робочих комісій, ні заступників. Рік закінчується, а не сформовані ще розподіл коштів на закупівлю. Тому це може призупинити доставку ліків в області по Україні, тобто люди ризикують залишитись без лікування. АРТ-терапія блокує вірус і він не розмножується в людини в організмі. Коли вірус розмножується, коли терапії людина не отримує, імунна система зникає, вірус з'їдає повністю імунну систему і це є смерть. Тернополянка Яна Шкуратова прийшла підтримати акцію. А зараз люди об'єднуються, щоб заявити про таку проблему, щоб ці пацієнти змогли далі отримувати лікування. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук так прокоментував ситуацію. Йде зміна керівництва, йде зміна людей, які працювали в МОЗ, люди одні звільняються. Якраз от той процес реорганізації, він через то якраз вплинув на те, що виникають такі ризики. Я думаю собі, тому що міністр знає цю проблему, вони мали би вирішуватися. Наскільки ми побачимо вже в січні місяці. Учасники акції «Чорна ялинка» ВІЛ-позитивним пацієнтам не до свят передали звернення першому заступнику і голови Тернопільської облдержадміністрації Івану Крисаку. Вони просять не допустити дефіциту медикаментів, які потрібні для лікування ВІЛ-позитивних людей. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.